Давай, якщо можна, я з цього боку. А де аплодисменти? Аплодисменти, хотів сказати. Здобути новий фах чи то підвищити рівень своїх професійних навичок зможуть ветерани в Ужгороді. В Ужну запрацював центр ветеранського розвитку. Суть роботи цього ветеранського простору в тому, що ми створимо цілий ряд освітніх програм, які будуть, по-перше, потрібні, які потрібні на ринку праці, а по-друге, які будуть цікаві для наших ветеранів і ветеранок. Для когось це буде підвищення кваліфікації, для когось це буде зовсім нова освітня програма, які будуть дозволяти їм потім працювати з ветеранами відповідно, або просто адаптуватися до суспільного життя, в суспільне життя і легко входити в мирне суспільне життя нашої країни. До центру можуть звертатися ветерани, їх сім'ї та родини загиблих захисників. Науковці вишу наразі розробляють цікаві та потрібні регіону освітні програми. Від нульового циклу від замовлення солдатського до відправки на фронт, до програмування, до виготовлення на 3D-принтері ескізів і так далі, це вже працює. Інженери є. Даний центр буде мати свою спеціалізацію по вимогам і суспільства, і часу, тому воно буде змінюватися щосеместро, починаючи від сільського господарства, закінчуючи освітніми галузями, наприклад, виховання вчителів до призовної підготовки в 11-12 класах. Або формування тих, хто працював в системі БПЛА, да, будуть робити агро-БПЛА, да, наприклад, там боротьба з шкідливими комахами або розсіювання пестицидів нітратів. Навчатися будуть протягом семестру. Лекції та практичні заняття планують розпочати вже восени. По завершенню всі випускники отримують спеціальні сертифікати. Центри розвитку ветеранів є частиною національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні. Перед собою ставлять мету – професійну реінтеграцію ветеранів та їх родин. Підвищення кваліфікації, це може бути курси, які будуть давати можливість давати сертифікат в подальшому для того, щоб ветеран міг бути працевлаштований. Це може бути навіть напрямок такий, що враховуючи, яка потреба саме в регіоні, роботодавець може надати потребу, сказати, от нам необхідно такий саме фахівець, підготуйте, будь ласка, освітню програму, підготуйте цих людей для того, щоб я їх взяв на роботу. На відкриття центру прийшли військовослужбовці та ветерани. Костянтин воює ще з 2015 року. У день повномасштабного вторгнення був на заробітках. Однак вже 29 лютого повернувся в Україну і пішов виконувати бойове завдання. Через рік під Бахмутом був серйозно поранений, тож нині в пошуках нового фаху. Був поранений в ногу, в руку, там ще потім граната прилетіла, то таке. І лікування було, да, пройшов лікування 8 місяців. Ну, я би хотів попасти, вчитися. Мене цікавлять, да, комп'ютерні чи як IT-технології, чи як, да. Якщо буде тут така можливість, я з радістю навчатися хочу, коротше. Бо то вийшло так, що всю життя по заробітках, як наші люди в основному в Закарпатті. А зараз я вже не дуже можу так. Так що я би хотів трошки повчитися. Ще одним напрямком роботи центру буде підготовка фахівців супроводу ветеранів. Хто це фахівці супроводу ветерана? Це фактично людина, яка місток між державними органами, які надають послуги якраз по ветеранській політиці і ветеранам. Це і житло, це і освіта, це і питання щодо реабілітації. Центр ветеранського розвитку в Ужну почне працювати з вересня. Це вже 19-й такий центр, який запрацює в Україні.